Привіт, я Руслан Баginskiy, дизайнер головних уборів з міста Львів. Зараз я проживаю в місті Київ. Ну, це, напевно, найрозповсюдженіше запитання, чому капелюха? В дитинстві дуже багато моїх родичів носили головні убори. Я думаю, що це, напевно, на підсвідомому рівні відклалося. І плюс, коли ще я працював стилістом, я дуже багато задіював головних уборів в себе в зйомках. І таким чином, напевно, воно все якось відклалося мені. Ну, я не назву це славою, це просто певний момент тяжкої роботи, тяжкої праці, але, напевно, після балу ходіт. Ми відчули, що ми вже на якомусь певному рівні. Лена Пірменова, Емі Сонг, Кіара Ферранні, Анна Делі Руссо, Белла Хадід, Памела Андерсон, Ірина Шейк, Розі Хантингтон-Вайтлі, Алессандро Амброзіо, Мадонна, половина Англії Вікторія Сікрет, можливо, навіть більше, ніж половина. Насправді дуже багато людей було. Я просто останнім часом якось собі прокручував в голові і вже навіть не можу так прям чітко собі назвати. Продаюсь в одному з найкращих ретейлів. Це він один з, насправді багато де продаємося, але Браунс – це дуже крутий ретейл, я дуже великий його фанат. І найкрутіше, що ми там продаємося весь час солдаудами. Тобто вони закупляють нас, ми продаємось. І це дуже круто для дизайнера. А другий момент, напевно, що коли я йду по Парижу, я бачу часто людей в наших головних уборах, там 10 людей в день, плюс-мінус. Це круто. Ну, в мене мрія насправді зробити головні убори для Met Gala, для різних акторів. Ми цим все зараз працюємо. Ну, все поетапно. Мадонна – одна з мрій, ми зробили її. Ми співпрацювали там, з Коачеллою, з різними брендами. Ну, я думаю, що ми дуже багато працювали, і ці люди, які багато працюють і знають, до чого вони йдуть, вони отримують в кінці такий фідбек.